З вчорашнього дня під проснувся 8 ранку, щоб під взяти мечі, маніжки і воду вам. І ще й сьогодні получив по жопі. Нові медійні люди в команді – це круто. Але не кожен знайшов спільну мову з новою зіркою команди. Але з такою короною прийти, ну, мені це не сподобалось. Культ особистості трьох гравців – Платлен, Шима і наш новий гравець Коля. Чуть-чуть тушнить, бля. Розказуєш ти їх, кричай! Та хорошо. Все, пізд**. Після тих слів я зрозумів, що це точно щось серйозне і що, напевно, я випадаю на якийсь період часу. Ми точно будемо приймати рішення по деяких футболістах, хто буде з нами в команді, хто не буде. У нас точно в лютому місяці у нас буде відбір. Таке враження, що це мені треба. Ну. Що ти тут на місці у Львові, і в нас виникла така класна ідея, щоб ти підсилив нашу команду Media Team. Ми її сильно хочемо розвивати, і я як головний тренер, знаючи твої людські якості, знаючи тебе, скільки ми довго один одного знаємо, я дуже зрадів запропонувати тобі і надіюсь, що ти погодишся, тому що мені якраз потрібні люди, в яких я впевнений, і саме головне, що я тебе добре знаю. Тому мені би хотілося би почути від тебе ту відповідь, щоб ти погодився. Не знаю поки чим тебе заманити, але ти те, що також десь підходиш цю історію, тому що це медійна історія, ти харизматичний для камери, ну і сам по собі класний парень, тому давай до нас. Валер, дивись, я перше дуже вдячний за цю зустріч, за цю ідею, взагалі за цю довіру і взагалі в цілому, чому ти мені зателефонував. І зараз от при цій розмові я розумію, що цей проект і ця ідея дуже цікава, особисто як для мене, так і, напевно, для багатьох людей в нашій країні. Тому я навіть не буду довго роздумуючи, я говорю так, мені це цікаво, я радий розвиватися в чомусь новому. Футбол – це одна із частин мого життя. І такий, так скажемо, новий якийсь напрямок для мене і для тебе, і взагалом для нашої нової сім'ї, для нашої команди – це буде супер. Тому я двома руками за. Коля, я думаю, що це буде найкращий трансфер зараз, точно в українській прем'єр-лізі, після нового року в трансферне вікно. Так, Олька, це контракт тобі. Тут можеш написати, скільки ти мішків грошей хочеш. Ми все зробимо, у нас все є. Зимова пауза гравців «Рух Медіа Тім» трішки розслабила. Все менше людей на тренуванні, мінімальна активність у креативі та контенті. Тому коуч вирішив привести колектив до тями на початку нового року. Він організував своєрідну теорію перед тренуванням. Явка обов'язкова. Хто не може бути присутнім фізично, обов'язково підключатись онлайн. Так, всім привіт, радий всіх бачити. Давайте привітаємо. День народження було Влад Ленс. Думаю, поплопаємо. Скільки тобі? 18 євро? Наверно, так, але мені ще 22. Мені ще 22. Ну давай, бажаю тобі хорошої зачіски в майбутнє. Ні, в тебе краще, бо видно Камаро без лобового скла. Варилював трошки вже. По-моєму, китайська версія, да? Чи ні? Безумовно. Чи ти на Мазді просто сьогодні? Ні, на Камару.
Давайте ми почнемо з таких організаційних. Там Валєри не було трохи часу, і видно, що зразу в команді такі, типу, хочу на тренування, хочу, не ходжу. Хочу там в команді, хочу не в команді, активність і тому подібне. Дивіться, у нас є ключові моменти в нашій роботі. Без вас не буде цієї команди. Ви люди, які її створили. Зрозуміло. Без футбольного клубу також не буде цієї команди, без інфраструктури, людей, які оточують, починаючи від режисера, закінчуючи всіма людьми, які стараються зробити так, щоб ми могли функціонувати і рухатися далі. І якщо десь якась ланка випадає з нашої історії, ми стаємо не такі успішні, ми не стаємо такі цікаві, ми починаємо рухатися донизу. Ми точно будемо приймати рішення по деяких футболістах, хто буде з нами в команді, хто не буде. Тому що ну, просто так ми хочемо, щоб люди були з нами на одній хвилі. У нас точно в лютому місяці у нас буде відбір в кінці лютого місяця. Точно будемо добирати футболістів, там, можливо, медійних якихось обличчя і тому подібне. По відвідуванню я хотів би в першу чергу поговорити. Я розумію, що там були свята, були моменти, але реально, і Олег про це казав, що відношення відчували, що трішки ми всі розслабились, дуже сильно. Навіть той період невеличкий, коли мене не було, я навіть це сам відчував. Я це все контролював, я тримав руку на пульсі з Ваню Карапінко, який проводив. Він також не дуже був задоволений відношенню до цього процесу. Тому в мене перше бажання, а я хочу, щоб ви віднеслись до цього максимально з тим бажанням, як ви прийшли тільки, як ми зіграли першу гру. На тих емоціях, як ви виходили на тренування, як ви хотіли тренуватись, конкуренція. І зараз вже після Нового року такої історії не буде, коли я намагався всім давати не в залежності до рівня підготовки час ігровий. Я зараз буду багато факторів включати, і рівень, і відвідування, і відношення, тому що ви задали самі планку. І останні ігри, навіть проти тренерів Трендиця, ми навіть їх вже не можемо виграти. Але я хочу перемагати. І я хочу, щоб в першу чергу ви мінімум одне тренування з двох в тижні, щоб були. Щоб я розумів, хто в якому стані, коли кого випускати, тому що я хочу перемагати. З хороших моментів. Ми завжди підсилюємося. У нас на даний момент суперзірка на підсилення. Ми дуже довго його вмовляли. Ви навіть не уявляєте, яким чином. За повітря ще ніхто до мене не підписували. За повітря тут на Емелі, тут хороше повітря. Це Коля Морозюк. Я його хочу. Повірте, Колю я дуже хорошо знаю. Він точно інтегрується в цей колектив. Він точно вам допоможе. Ви допоможіть йому не вмерти тут, не змінити свої. Андрюха, пообережно з Колею. Ти зразу, да. Коля, просто дивився наші випуски. Дивіться, я чесно дуже радий бути разом з вами в цьому колективі, поповнити нову для мене команду. Я зараз серед вас новачок, тому допоможіть мені також. Я ніколи не збираюся, не прийшов сюди вчити футбол грати і так далі. Щось можу щось підказувати, але сприймайте це нормально, тому що я, може, трошечки більше бачу в плані футболу, але я також прийшов сюди до вас чогось навчитись. Тому я хочу бути разом з вами як одне ціле. Друга камера навчить тримати? Ця фраза, бачите, я навіть її не просто так побачив. Футбол – це команда, колектив, а не один, два, три, зоряних гравців. Реально, команда – це без різниці, хто б не грав, тракторист, слесарь, не знаю. Якщо б не разом будуть грати, як одне ціле, то… Результату не буде, так. Результату не буде, 100%. Тому я думаю, що… Історія медіакоманди може підбігти кінця, бо у медіакоманди немає роздягалки. Треба ще одну.
вони зустрічаємо. Де на перший день в команді вже кіпа є? Нам кажуть, де 3 місяці чекати з Італії, блядь, поки привезуть. Тут же раз і все є. Там полишся такі кола, ми ж потім зайдемо туди, там ще буде розминка. Моє, хорошо, що бач, не зря Колю взяли. Коля хоче пробігтись. Давай, коридорчик. Я хочу Атлець, почекай. Що ти, підписники, як ви думаєте, Микола Морозюк, коли грав в футбол, думав, що він буде з Кармеліта і з Глибоким в одній команді? Звісно, він про це мріяв, бля, я думаю. Що? Ну, на футболі, я думаю, ми виграємо. Медіа-футбол – це не футбол. Коля для нас це однозначно підсилення. Коля, видно, зараз в хорошій формі, насправді, за собою слідкує. Та він 100% може ще грати, може грати футбол точно в прем'єр-лізі. Ну, нам повезло, ми його до себе забрали. Йому, ну, видно, що йому ще важкувати, тому що він привик мислити по-іншому в футболі, а тут потрібно йому звикнути до дій гравців, тому що вони не завжди так думають, як на професійному рівні Коля привик. Але я бачу, що він, в принципі, задоволений. Сьогодні ще погодка така, сніг, емоції позитивні в нього. Максимально незвично. Хлопці, треба взагалі в цілому зрозуміти рівень, як адаптуватись. Боявся дуже десь оступитись, на такому покритті давно не грав. Плюс холод, зима і зараз це не саме важливе. Зліво! Браво! Бери! Я в цілому відношусь дуже позитивно до цього, тому що навіть такий непростий час для нашої країни має працювати і медіа, і футбол, і медіафутбол, і взагалі в цілому розвиватися всі сфери, які відносяться спорту в першу чергу, тому що спорт – це здоров'я, це майбутнє, це діти наші, нове покоління і так далі. Тому я 2 руками за, розумію, що тут, напевно, трошки такий формат позитиву, так як в країні траур, не всі розуміють, але цей позитив, напевно, і дає віру в майбутнє. Супер. Добавлю, що Гаврилів кричить, що він вернувся вже, все нормально, скинув милиці, вже участь приймає в тренуванні, тому він також для нас важливий в команді. Саме головне, щоб всі були здорові. Та й не було бажання, чесно кажучи, якісь сторіси виставляти, тіктоки, бо бачу, типу, пацани бігають, грають, а я ходжу на костелях з ортезом, з гіпсом, ну, типу, вообще не класно. А зараз вже якісь трошки бажання появилося прямо от в цю годину. Я надіюся, ця серія буде називатися «Камбек Гаврилєва», щось типу такого. Я собою сьогодні дуже задоволений, хоча мене ще досі болить нога, але я граю акуратніше і, як показала сьогоднішня гра, більше ефективно. Саме головне, щоб всі були здорові. Не встиг один лідер команди повністю відновитися, як на цьому ж тренуванні болючу травму отримав Славський. Коуч відразу після падіння Дмитра заборонив йому продовжувати тренування. Він зрозумів, що травма може бути дуже серйозною. Робив ривок і розвертався, біг в іншу сторону, тобто нагрузка пішла на опорну ногу, у мене опорна нога поїхала. Я всією вагою падаю на опорну, чую хрусь, в очах темніє, падаю, і після того всі кажуть, типу, Валера зупинив тренування, наш тренер. І я починаю, типу, намагаюся встати, мене хтось б'є по спині, типу, нічого не роби, лежи. У мене, типу, болить просто аут. І я отак відкриваю очі, дивлюсь, наді мною стоїть Федорчук. І так на мене дивиться такими сумними очима і каже: «Все, пізд**». Після тих слів я зрозумів, що це точно щось серйозне і що, напевно, я випадаю на якийсь період часу. УЗІ сказав: «Брат,
тебе хрести точно цілі, взагалі не переживай ні про що, але зроби на всякий випадок МРТ і поїдь додому, випий там якусь фігню, намаш мазі і все буде чітко. Приходить мені не знімок, приходить мені відповідь саме по цьому МРТ-дослідженню. Я якраз тільки проснувся, 9 ранку, обновляю пошту, дивлюсь дослідження, і там мені пише, що розрив передньої хрестоподібної зв'язки. А це тупо саме найгірше, що я міг очікувати. Мені казали, може бути надрив, може бути контузія меніска, може бути ще щось, а розрив хреста – це така історія, про яку ти мінімум на півроку випадаєш, і я думаю, блядь, хоч би не це. І на. До сих пір я не скажу, що я так відійшов. Дуже-дуже печально мені заїжджати на академію, дивитися, як всі тренуються, а ти не можеш. Не то, що печально, по-доброму заздрю. Плюс у нас на неділю дуже цікава гра, плюс дуже принциповий суперник. Дуже хотілося б з ними зіграти, доказати, так скажемо, щось на полі. Але, на жаль, випадаю. Тому сподіваюся, хоча б в кінці літа вже зможу додатись на тренування і допомогти команді. Я тепер зірка, да, в тебе в кадрі? Як не треба грати в футбол? Наші футболісти зустрічаються не лише на тренуваннях. Після серйозних розмов тренер хоче внести трохи позитиву. Це також важливий елемент для того, щоб налагодити атмосферу в команді. Тому на наступне тренування команда збирається трошки раніше. Що саме буде відбуватися, Федорчук залишив у секреті. Що, тільки коли Валеру Федорчука бачу, посміхаюся цьому життю. Хотілося б мені так само, коли я Діму бачу. Перси, куди сьогодні? Тюбінг, крос. Тюбінг, бля. Мене смущає, що Валера в бігових кросовках. Йдемо шукати машину нову, яку мені купили на парковці. Я сподіваюся, в нього фантазія не дуже. Ми вже їхали, як казав, або будемо сноутюбінг кататись, або на борді, або на лижах, або на катку грати в футбол, або сніг розкидати. Це якщо ви знали, люди, як я мучився над тим спінтом, який робив. Вообще шикардос. Я не буду це розставляти. Я тобі говорю, скільки років в футболі і ніде навіть похожого не було. Стільки уваги не приділялося. Це все завдяки вам? Так. Нарешті можна поміняти. Народ, вдіваємо шапки, йдемо на тюбінг. Мама, я то щокнув тобі. Сьогодні, так? Я казав? Тримай, тримай. Гадаємо дитинство, ти можеш тільки балабончик. Що, йде шапочка чи ні? Міняй шапку. Із бомбончиком, чи на? Перша задача сьогодні – не зламатись і розімняти хрести правильно. Бо Діма Славський ходить, бачить, все контролює. Дім, доктор Хаус. Пам'ятаєш, на нараді казали, кубок, ліга буде. Ну а куди відпочивати? Треба вже доказувати? Нема, треба вже доказувати. З нуля доказувати. Доказати з нуля треба. Навіть не з нуля, з мінус одного треба доказувати. Хочете прийти на крутий тюбінг Emily Resort? Береш собі того тюбіка. Так, якщо ніхто не перевернеться, не цікаво буде. Микола Морозюк вже сів. Ну нічого собі. Перша горка, каже, стрьомна, поэтому першого Морозюка запустили, він вже скатився. Коротше, рух Media Team не перший раз в вершині. Що ще сказати? Все, зараз будемо з'їжджати на тихо, на бубликах. Єма, будеш почати з мною, чи я помру? Ні. Будь ласка! На тренуванні побачився. Йо, мама, блядь. О, саме керуєшся, коли ти круч. Ускорення! Граната! Нормально. Коли, типа, коли їдеш з камерою, ще прикольніше, бо ще за камеру переживаєш, не тільки за себе. Поцеловал колено. Бля. Чуть-чуть тушнить, бля, він мене з розруткою запустив. І саме страшне, це коли я думав, воно буде там зупинятись перед тим червоним бортом.
Там швидкість просто нереальна, ре. О, корочка! Блин, а задом стрёмно! Дима, це не Одеса, Дима! Там в Одесі плюс 10, море! Оленік таку вже сраку від'їв, що він просто тормозить ще спочатку гори. Та топ, я не знаю, мене палець поломаний вже по коду до кінця, але то ерунда. Кайф сумасшедший, то все просто рух, то є сила. Друзі, покатались, отримали емоцій. Класно, даже я прокатався. Класно. Ти обідався, що тебе не взяли на цей матері? Ні, мені пропонували, мені ж просто нема захист. Але прикинь, якби ти ногою зараз летів сюди. Дій прямих, ні туди? Так, да, це було б, бляй. Я думаю, відновлення би затягнулося. Друзі, не забуваємо, підписуємося на канал. Доєднуємося до родини Рух Медіа Тім, пишемо коментарі. Все миру, добра і любові. Побачимось. Нові медійні люди в команді – це круто. Але не кожен знайшов спільну мову з новою зіркою команди. Андрій Гаврилів відмовився репостити у себе на сторінках презентацію Морозюка, обґрунтовуючи це тим, що має з ним непорозуміння. Не буду виставляти, бо в нього з тобою є якесь непорозуміння після останнього тренування. Можна дрести до нього, речі? Ну так, то, що на теорії ми говорили, що ми всі працюємо на одну історію класно. То щось виходить, Андрюха трішки не розуміє до кінця. Я з Андрюхою один на один. Видірну його і зрозумію, в чому ситуація. За життя, щоб зі мною не знайти порозуміння. Гаврилів запізнюється на тренування і коментує ситуацію. Та яке непорозуміння, та просто прийшов до нас гравець з команди. Виявляється, то крутий гравець. Я його питаю: «Привіт, Коля, а з якої ти команди до нас прийшов?» Він: «З хорошої, з нормальної, з класної команди». Він мене не знає. Я не зобов'язаний, напевно, нікого знати і ніколи не заставляв, щоб мене хтось знав. Але з такою короною прийти, ну мені це не сподобалось. А потім навколо нього будується вся гра. Давайте паси через Колю пробігаємо, забиваємо гол. І фактично наше попереднє тренування що? Культ особистості трьох гравців. Платлен, Шима і наш новий гравець Коля. Грали між собою. Я казав, хлопці, якщо ви так граєте в трьох, то можете троє проти цілої команди суперників і виходити. Я не запізнюю. Потім. Тренер вирішує відправити Морозюка і Гаврилєва в одну команду. Така тактика Федорчука може налагодити відносини між гравцями або ж фінально їх зіпсувати. Здається, тактика Федорчука спрацювала. Досвідчений Морозюк та молодий і амбітний Гаврилів, здається, знайшли спільну мову. Рух медіатім кружочок треба записати, що Кармеліта знов програв, правильно? Так. Хто не підписаний ще на телеграм-канал Рух медіатім? 977 підписників, треба стати тисячним. На кінець січня у медіакоманди планується декілька матчів проти серйозних суперників. Тому Федорчук вирішує провести двосторонку між собою. Він хоче перемог і планує максимально підготувати команду. За Кармеліту, скажи ще раз. Кармеліту ми забив другий болід у своєму матчі. Ні, це нереально. А отакий суботній ранок приємний в атмосфері команди. Ну, от тільки Владик Юхімко трошки неприємний. Якби його не було, було б краще, але це як є. Каже Шима, що без розминочки дальні передачі дають самі сильні люди.
опровергаю. Відос, бачиш, вже набрав 180 тисяч. Ну. Я як залишу в цю платформу просто. Я би ще там все зрозумів. Я теж, я вишка. Пише мені, братан, зареєструйся швиденько в тіктоці. Я говорю, добре, це швиденько скільки. Завтра прийдеться на гру не приїжджати, щоб продовжити. Я кажу, бля, там відос летить, давай я відмічу, щоб підписники одразу були. Він каже, як зареєструватися. Тут просто поки без... Толський, там твоє МРТ, блядь, і що? Блядь, Дімон, ну це хороше. Тут нічого не можу сказати, це хороше, непогано. Як там на цих карточках пишуть рейтинги всі, да? Ваше є шанс, ваше є шанс до... У нас буде перегляд, да, будемо ще набирати, тому... Бажано додати, пацани, бо поки ноль. Коля, ти попав в команду, де там кожен раз щось вручають. Диви, що ми тобі вручаємо. Костюм вже в дорозі, диви. Це був Гвардіон. Ще один коридорчик ми зробимо, Юрчик. Тримай, тримай. Голосування було, турнірчик у нас був в залі, і по голосуванню, виявляється, Стас, ти накрутив підписників нормально. Та я шучу, не бійся. Вітаю. Попробуй, а ну, присядь. Обережно. Нормально все, нормально. А ну, колінка. Колінка, нормально. Коліни, хорошо. Всім дякую, хто за мене голосував, друзі. Хто шапку? Я хотів сьогодні поспати, але не вийшло, бо я думав за ваші м'ячі, за водичку, за... Маніжки, щоб ви там поспали хорошо. Ми ж про це говоримо. Дисципліна, тому живіть, да? Комунікація. Хто не може заїхати на академію це взяти, треба було хоча б мені там написати, чи щоб хтось підстрахував. Бо ну, ми ж не можемо так. Таке враження, що це мені треба. Ну, комунікація, просто елементарна комунікація. Окей? Команда Федорчука пропустила два м'ячі, і напруга в колективі почала зростати. Ти йому розказуєш, що їж, зустрічай! Та хорошо. Хорошо, хорошо, грай футбол, блядь. Третій гол. Коуч не витримує. І робить тайм-аут. Звичайне тренування переросло у серйозну зарубу. Жодна з команд не хоче програти. Напруга зростає. По позиціям, Шима, коли я питаю, на якій ти позиції, а коли ти кажеш нападаючий, коли я питаю, що ти там робиш, треба відповідати, не м'яч забирав, бо ти не забирав м'яч. Дімон глибокий, блядь. Якщо доігрувати, не будеш в епізодах, бо ти технічно сильніший ніг, ну то так, як ти давайте, три хвилини. Бажання міграєш, не треба мені. І це вже не перший раз. І Сава, включайте голову. Бо до вас претензії, бо ви сильніші, ніж вони. А ви граєте, блядь, хуже. Не в нічого, а головою. А зараз важливе звернення до нас, ваші підписники. Ви також трохи розслабились, як і футболісти. Зокрема, у своїх лайках та підписках на YouTube-канал «Рух Медіа Тім». Тож для того, аби ми продовжували робити для вас контент, будь ласка, поставте лайк під цим відео, напишіть коментар, що хочете побачити у наступних випусках, та обов'язково підпишіться на YouTube-канал «Рух Медіа Тім». З вас лайки, з нас контент. Ну, я чую, напіхали би, за яку команду я би не грав, все одно напіхали. Там Шпур піхає, там Валера піхає, ну без шансів. Двоє! Я взагалі не сила, нічого. Да, навіть для він забив. Добре, давай вставай за сраки. Хорош, сині, вітаю з перемогою. На п'ячі воду, на п'ячі мені треба. Приходжу тут і граю. Супер раз ми вас доб'ємо. Воно! Чесно, ну його нахуй. Але, пацани, якщо я надіюсь, мені Коля допоможе,
Якщо я вас не навчу грати 1-2 дотики, і допрацьовувати до останнього моменту, втравиться, коли вас обвели, це в футболі нарпа. Я злюсь, психую не із-за того, що ви помиляєте, що вас там не вистачає. Я злюсь із-за того, що, наприклад, якщо переходити на особистості, я завжди казав, Шимац, і що краще, Кармеліта. З вас хочеться, ну, щоб ви результат робили в цьому проєкті. Для інших ми підтягнемо, щоб ви були сильніші, але є ази, коли ви не хочете дослухати. Коли кажеш Кармеліта 1-2, значить це 1-2, це не фін, це не фін. Сава, ти знаєш, коли я тобі кажу 1-1 обіграю, ти якраз там фрістайл, то що нам треба, карточки. Ну коли на тобі 3 ти йдеш в обіреш, а я тобі кажу це 10-й раз, оце мене злить. Тому я хочу, коли ви приходите, щоб були включені. З вчорашнього дня проснувся 8 ранку, щоб під взяти м'ячі, маніжки і воду вам, ахуй. І ще й сьогодні получив по жопі. Звісно, я буду злий, звісно, я буду кричати, нахуй, воно мені треба. Ну, а як по-іншому? Ноті, йдемо в сауну. Тому йдемо в сауну. Коля має піцу замовити. У моїй команді про це питань немає. Блять, до синіх нема претензій. Я два, я течу, я взагалі ні одному не напихав. Ні, за сітки теж. Да. Та що грати? Два хай гу**, а я зараз дивимо. Юра, подивись, от Валера мені каже, зіграю два касання. Граю в два касання, каже, іграю в одне касання. Іграю в одне касання, каже, рухай вперед. Рухай вперед, каже, обіграйся своєму. Обіграйся своєму, каже, що ти боїшся. Я вже не знаю, що робити.